будинок ветеранів став комунальним закладом. Рішення про його фінансування з міського бюджету підтримали на сесії Рівненської міської ради. Нагадаємо, будинок ветеранів відкрили у жовтні минулого року. Ініціював появу такого простору в Рівному тоді кандидат на посаду міського голови, а зараз секретар міської ради Віктор Шакирзян. Це має бути той заклад, який в свою чергу буде показувати дієвість, те, як ми ставимося до ветеранів взагалі, і як ми маємо зробити все для того, щоб вони все-таки отримали ту допомогу і робили ті всі рухи для того, щоб і отримувати кошти самого з міністерства, і отримувати і медичну допомогу. Там будуть і психологи працювати, будуть працювати ті люди, які будуть працювати над грантами певними, над проєктами рішень також, які будуть подавати документи на міністерство. Тобто він буде багатофункціональний. Близько 18 мільйонів з міського бюджету спрямують на Квасилів. Капремонт будинку культури, центральної дороги та Квасилівської амбулаторії. Амбулаторія зараз має прийняти рішення, які саме роботи необхідно виконувати першочергово, тому що стоїть питання, чи буде амбулаторія працювати, якщо там буде здійснено капітальний ремонт, перший поверх, другий поверх, чи потрібен другий поверх амбулаторії. В Рівному з'явиться меморіал загиблим в АТО і героям Небесної Сотні. 600 тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації просила дружина загиблого героя Небесної Сотні Валерія Опанасюка Вікторія. Встановити меморіал планують біля Рівненської ОДА. Ми дуже просимо родини героїв Небесної Сотні, а також родини загиблих виділити кошти на ПКД, на проєктно-кошторисну документацію. Хочу всім також нагадати, якщо ви забулися, що люди, які були на Майдані, вони відстоювали наші з вами права. Вони віддали своє найдорогоцінніше, що в них було. Це своє життя за зміни в нашій країні. Депутати проголосували, зокрема, і за зміни до бюджету. Так, 25,5 мільйонів заклали на будівництво садочку на Конувальця, а 50 мільйонів – на реконструкцію стадіону «Авангард». Включені кошти є на стадіон. На садочок на Конувальця є кошти включені, все процес пішов. Але ми аналогічно чекаємо, що всі процеси, як ми попередньо домовлялись про створення спільної комісії міського і обласного УКБ, він буде. Я лист надіслав на ім'я голови обласної державної адміністрації. Уже півтора тижня як, на жаль, чомусь комісія не створена. Ми чекаємо відповідних кроків у відповідь. Наступне пленарне засідання сесії Рівненської міської ради планується уже наступного місяця. Наталія Яволяник, Богдан Кроб'як, телеканал ITV.